Колеги, вітаю вас на нашому YouTube-каналі Маткавод АМГ. В даному відео мова піде про такий от цікавий новий вулик-винахід. Я не знаю, він, мабуть, для нас новий, можливо, вже хтось бачив, я от бачу його перший раз, але може вже він і забутий. Але ж дуже цікава система боротьби з кліщем Вароа. Як ви бачите, круглий гніздовий корпус у нього. І бореться з кліщем Вароа за допомогою гравітації. В цьому відео детальніше все я розповім, перекладу з цієї брошурки. І щоб ми з вами розуміли, які є ще методи боротьби з кліщем Вароа, щоб розширювали кругозір і, можливо, рано чи пізно ми поборемо кліща Вароа. І так, даний вулик, от ми зараз краще розглянемо його, має отаку от будову, нижній корпус має круглі рамки, 9 штук, блочок керування і такий моторчик, який їх крутить, перевертає, обертає ці рамочки. Ну і два магазинчика потім. І два магазинчика зверху, підкришник, криша. Так, це розробка компанії Anivet, я так розумію, венгерська компанія. Так, ну і повернемось до принципу боротьби з кліщем. Значить, що вони пишуть в своїй брошурці? Що в кліща перезимовують лише самки. І весною вони знаходять комірку бджолиним розплодом, яка буде скоро запечатуватись, і заходять в комірку. Значить, у них є також в сперматеці запас сперми самця цього кліща. Відкладають декілька яєць, із яких там виводяться лічинки, харчуються внутрішнім змістом кукол, лічинки бджоли, і підростають, і виходять, і далі так розмножуються, тобто вони подвоюються. На чому базується цей принцип боротьби з кліщем Вароа? Як ви бачите, самка кліща завжди, вона заходить в комірку, її запечатують лічинку, значить, бджоли. Бджола дуже швидко поїдає всі корма, тобто там, в принципі, не стається нічого в комірці, бо бджола старається, лічинка бджоли старається все з'їсти. Значить, самка кліща відкладає одне яйце вверху на комірці, тобто вона відчуває, де низ, де верх. От вона вверху комірки, тут, як видно, стрілочкою підкладає яйце. Потім самка кліща спускається на личинку бджоли і прогризає дірочку. Вона не може проткнути її своїм жалом, але може прогризти дірочку. Одну дірочку прогризає і харчується вмістом оцієї бджолиної личинки. Потім вертається знову, ще одне яйце відкладає, так декілька яєць намагається відкласти, жіночих і самців і самок яйця. Значить, з яйця через 8-16 годин вилупляються перші личинки кліщів, тобто після запечатування 8-16 годин, тобто менше, ніж через сутки. Вони вилупляються в виді такої личинки з шести ногами, по-моєму, так, ну-ка, секундочку. Ні, значить так, самка кліща відкладає яйця, а вже через 24-30 годин вилупляється шестинога ларва, така лічинка кліща, яка починає рухатись по комірці із яйця. І так, ці лічинки кліща вже виростають, статево зрілостають на 6-7 день. Самці і на 8-й день самки. І потім вони спаряться в цій комірці. Значить, ну який же принцип боротьби? Як люди намагаються зменшити кількість цих розмноження цього кліща Вароа? Значить, коли вони починають крутити оці круглий барабан з розплодом бджолиним, ну постійно він прокручується, то ось це яєчко, самка кліща, чи личинка кліща, вона виходить завжди на низ, сюди, на низ, до личинки, вона відчуває гравітацію і прогризає вихід на низ. Але якщо його перевернути,
ну, постійно він прокручується потрошки, то самка кліща, чи ця лічинка кліща буде дезорієнтована. Вона починає гризти, тобто вона от перевертається і буде знизу. І вона думає, що вихід тут внизу, гризе вихід сюди на низ, потрапляє на той мукус, такий клейку речовину, яким клещ прикліпив яйце до стінки. І потім після мукуса воскова комірка, тобто вона не може вийти наружу сюди в ячейку. Таким чином вона, ну, затрудняється її вихід. Тобто він не повністю знеможливлюється, тому що в якийсь момент цей барабан прокрутиться, тобто от так от він провертається, і це яйце може знову опинитись зверху, і тоді вже та самка чи ця лічинка кліща десь таки знайде вихід в комірку. Але це значно уповільнюється, тому що вона їх багато гризе, щоб вийти, ну, її постійно дезорієнтується гравітація, тому що гніздо крутиться постійно. І вже коли вона вийде ослаблена, пізніше вийде, і плюс вона буде дезорієнтована, тому що вона вийде і знов прокрутиться цей барабан, і вона не зможе знайти, ну, їй важко буде знайти цю прогризану дірочку в лічинки, бджолиній личинці, і вона не може толком харчуватися. Таким чином, при такій от системі, коли крутяться гніздові рамки, кліщ, ну, не так швидко розмножується, він не подвоюється, а можливо в деяких там виведеться одна на заміну вже, а не дві чи три їх, цих кліща. А в деяких може і не виведеться, тобто вона не, ну, вийде недозріла, не спариться, не встигне спариться, і таким чином сповільнюється розвиток кліща в такій от системі. Доволі цікава такий винахід, така система вуликів. Ось на неї можна роздивитись. Значить, така от зверху рамочки, видать, магазинні там йдуть. Ну, в принципі, зверху можна ставити і рутовські рамочки, і альпійські, які хто хоче. Ага, зверніть увагу, внизу круглий цей корпус, а зверху вихід такий тільки трішки. Тобто по площині. А тут ці рамки прикриваються такою бочечкою, щоб бджоли ніде не будували лишніх цих комірок. Ну, своїх стільників не тягнули язики. І от вони через цей плоский отвір зверху на площині круга виходять і в магазини піднімаються і працюють. Ну, у них показано навіть цілий прицеп, павільйон такий з цими вуликами. Доволі цікава система, кого зацікавила. Так, а ось тут можна роздивитись. Сіток, кругла. Кружочок, будована вощина і такі по чотирьом сторонам такі маленькі пазики. Видать, він входить, защолкується і система його так провертає через ці пазики. Ну, в чотирьох містах. Так. Так, ну і ось вони тут пропонуються на буклеті презентації вони в ППУ формі, пластикові. Так, ось можна подивитися внизу, значить, Будапешт, Угорщина, веб-сайт Anivet.hu, Hungary. Так, ось емейл, телефони їхні. Я пробував заходити на їх сайт, до речі, не знайшов цього вулика в продажі. Знайшов лише такий буклетик десь в інтернеті рекламується. Можливо, вони зняті з виробництва, чи може просто треба телефонувати, розпитувати в них. Ну і, мабуть, дерев'яний чи такий варіант. Ось такі презентації. Така ось презентація цього вулика в двох варіантах є. Ми повернемось назад. Значить, ну, доволі цікава розробка, ноу-хау, винахід такий, боротьба з кліщем Вароа за допомогою гравітації. Знайшов в інтернеті, поділився з вами. Сподіваюсь, що якісь наші кулібіни, чи, ну, це, мабуть, має столяр, зробить таку якусь розробочку, протестує його. А може інститут бджільництва, чи хто цим має займатися. Ну, цікаво було би дослідити цей метод, якщо він повністю нам допоможе подолати кліща, це буде добре. Поки що, звісно, з кліщом всі борються і постійно потрібно обробляти, тому що якщо хто не обробляє від кліща, бджоли розлітаються в вересні або погано зимують. А хто обробляє органічними кислотами, як я помічаю, ну, небагато таких успішних. Дивлюсь, що деякі пасіки потім також на другий-третій рік просідають.
Ну, так я спостерігаю за декількими екологічними пасіками. Але ж, якщо у кого є успішний досвід обробкою там кислотами, щавлею, мурашиною, можливо, поділіться про це в коментарях. Дякую вам за увагу, колеги. Підписуйтесь на наш YouTube канал Матковода МГ. Наша матковидна пасіка займається виведенням плідних, неплідних бджоломаток, маток F1, F0, острівні бджоломатки, острівні зимувалі бджоломатки. Телефонуйте до нас. Телефон є на сайті pasieka.in.ua, pasieka.in.ua англійськими літерами, або в описі нашого YouTube-каналу Матковода МГ, вкладка «Опис канала». Там є наші контактні дані. Телефонуйте, там є месенджери, пишіть. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, як ви думаєте, цей метод має право на життя. Також, якщо якийсь столяр зробить таке, знайомий мій столяр зацікавився, можливо, в нього вийде, я поснімаю. Або інший хтось, в кого вже є такий досвід використання цієї системи, відпишіться, буду радий розпитати вас, як результати, і далі опублікуємо ще одне відео. Дякую за увагу. Гравітаційний метод боротьби з кліщем. ВАРОА.